У тилу часу не вистачає. 40 мобільних установок «Град», зроблених самотужки, передав на фронт військовослужбовець Андрій разом із командою однодумців. У планах зробити зенітну установку, яка збиватиме дрони «Камікадзе». Та і це не всі розробки. То що ж планують? В які терміни? І чому незабаром виробництво військової техніки, яка зараз так необхідна, може зупинитися? Дізнавалася наша журналістка Софія Норенко. Одне з підприємств в Україні. До Великої війни тут виробляли різну продукцію – від масок до запчастин. Та на початку повномасштабного вторгнення тут усе працює заради швидкої перемоги. Це плануємо зенітна установка, яка уничтожує дрони. Тобто ми всі розуміємо, що коли ми працюємо з оружием, з автоматом, йде велика віддача і підбрасування вверх, и поэтому попаданий очень мало. Здесь придумана, ну, нами, Алексей, начальник производства, система, которая упрощает работу по дронам. Ну, могу показать, за счет чего. Пулемет тяжело удержать. Он тяжелый. А здесь вот работа. Работа по дронам. Здесь будет стоять пулемет, делается педаль. И работа по дронам. То есть она, установка, вращается. Здесь будет педаль. На 360 градусов она вращается. И работа по дронам. І хоч комплекс ще у розробці, та Андрій переконаний, скоро долітати до цілі дроном «Камікадзе» буде значно важче. Ще одна розробка Андрія з командою – установка для віддаленого користування зброєю. Любим видом оружия, від снайперської винтовки ми перевіряли, автомат і пулемет, різні типи пулеметів. До 300 метрів можна від неї, навіть на проводі, це учитывая в бойових условиях, там, де йде обстріл, можна спрятатися в бліндаж, все равно куда, и работать, оно будет работать без тебя. Сюда попало. Сильно жестко. І такий пристрій надасть можливість зберігати життя наших захисників та захисниць на фронті, бо у них буде більше часу для відступу. Та спрогнозувати, коли це все зможе поїхати на передову, складно. Зараз виробництво часто зупиняється через вимкнення світла, а ще є проблеми у фінансуванні. Бо ж гроші на все дають здебільшого друзі Андрія. І поки дещо ще в розробці, ось такі гради вже їздять на передову допомагати нашим хлопцям та дівчатам нищити ворога на відстані до 20 кілометрів. Вогонь! От готове, ще плануємо дві. Це ага. Все забрано у орків. От вона піднімається, вже підйом пішов. І прицелювання. Тобто поворотний механізм. Все працює. Ось так. Це немножко модернізована установка тим, що здесь можно возить ракеты. Цепляется оно очень легко к любой машине. Ребята, 5 человек спокойно могут поднять и вручную завести на нужный объект и как бы поработать. Запускается она, ребят, ну, буде, мабуть, смішно, звичайною кроною. І таких градів від початку вторгнення уже зробили близько 40. Та попит на них значно більший. А це все гроші. Одним з постійних спонсорів усіх проєктів був В'ячеслав. Він співзасновник приватної парковки. Але зараз його бізнес під загрозою. До нього вже вдруге приїздять представники благоустрою. Це департамент міського благоустрою. Приїхали на основі доручення, наданого департаментом, на демонтаж паркану та павільйону. Жодних документів не було на право розташувати паркан та павільйон. Тому було прийнято рішення на демонтаж. Це відверта брехня, те, що каже оця людина, що немає документів. Були укладені договори в 2017 році на майданчик номер 1 і майданчик номер 2. Ці договори були продовжені в 2020 році. Вони є діючими на даний момент. Були спірні питання КП «Київтранспортсервіс», намагалися ці договори розірвати. В результаті судом було визнано чинність діючих договорів. Вони все є.
На підтвердження слів правозахисник разом із власником показують схему парковки з парканом та будкою охорони. Кажуть, її затвердили усі установи. За їхніми словами, проблеми з бізнесом розпочалися у 2020 році. Тоді змінився власник у торговельного центру «Піраміда», який поруч із паркувальною зоною. Ми спробували поспілкуватися з представниками торговельного центру, однак на місці адміністратора було лише порожнє крісло. А на телефонні дзвінки ніхто не відповідав. Поки ми намагалися знайти когось із керівництва ТРЦ, до самої парковки під'їхав підрозділ патрульної поліції ТОР. Чому приїхали, не коментують. А чому ви мені не відповідаєте? Час почекати. Пан Андрій намагався пояснити, що всі документи в порядку. За його словами, в день сюди вже приїздили слідчі, які б мали порушити справу. І до моменту рішення парковку мали б не чіпати. Та сталося зовсім інакше. Від чого ви дієте? От ви можете звернутися в прес-центр МВС і там вам скажуть тоді. Коли майже всю огорожу зняли, на місце прибула слідча група, яка приймала заяву в день. Процес призупинився. Зараз автомобілі залишаються без паркану. І зараз може бути якісь пошкодження на автомобілі. Хто за це буде нести відповідальність? Туди буде всім клієнтам сказати, щоб забрали автомобілі. Чи, ну, як ви бачите, не дешеві машини. Ну, сама дешева машина, ви самі розумієте, тут не менше 10 тисяч доларів, ну, в еквіваленті в доларах не стоїть. Ну, машина уйде, якесь украдуть машину, а кому хто буде нести за це відповідальність? І це затишчя було виключно на ніч. Уже вранці представники благоустрою приїхали, аби демонтувати охоронну будку. А з надією на правосуддя Андрій повіз усі документи до прокуратури. Софія Норенко, Микола Чеботарьов, 5 канал.